Вітаю, це програма «Ваш консультант». Консультуємося сьогодні з приводу того, як спілкуватися з токсичними людьми. Розповідати буде психологиня Юлія Міщиха. Вітаю вас. Доброго дня. Пропоную розпочати з визначення, хто такі токсичні люди, який їхній психологічний портрет. Угу. Токсичні люди – це така умовна назва людей, які по відношенню до нас мають шкідливий вплив. Цей шкідливий вплив може визначатися як і певними висловлюваннями, які йдуть в наш бік, і ми тоді відчуваємо себе емоційно нестабільно. Тобто в нас порушується, можна так сказати, наша гідність, наше певне уявлення про себе, яке базується на тому, що ми маємо потурбуватися про себе, так, для того, щоб могти себе комфортно почувати і, власне, захистити себе, коли на нас діє цей певний шкідливий вплив. Ці люди вчиняють газлайтинг, так? Так, ці люди вчиняють газлайтинг. Угу. Це викликає в людині токсичні почуття, це сором, страх, невпевненість в собі. Оце все вони викликають, так? Так, будь-які почуття, які у нас, вони є нормальними. І це важливо розуміти, що всі почуття, які в нас, так само, як і сором, так само, як і провина, це є всі нормальні почуття. Так само, як і злість, так само, як і радість, так само, як і щастя. Питання просто в тому, як ми трактуємо те, що говорить людина, які надані значення ми надаємо те, що людина говорить, і чи можемо ми, відчувши по відношенню до себе певну, можливо, десь навіть дискримінацію, чи ми можемо в тому моменті зупинити іншого, і чи ми можемо в тому моменті захистити себе. Тобто відстояти свої кордони, відстояти свої межі. Які ознаки, як визначити токсика? В нього є якісь свої такі характеристики, які одразу кидаються в очі? Я скажу такий момент, що токсичними людьми можемо бути навіть ми по відношенню до інших людей. Навіть ми. Тому що коли ми говоримо про токсичних людей, це, знаєте, якби ми і вони. Хтось є чорний, хтось є білий. Та? Тобто є хтось, оце токсична людина, і я не буду з нею спілкуватися. Але насправді я би не говорила про токсичну людину, як про якийсь певний об'єкт, якого нам треба жахатися і від якого нам треба сторонитися, а більше я би говорила би про токсичну поведінку, як таку, якою може страждати кожна людина, яку нам в собі треба відслідковувати, коли нам потрібно пам'ятати про рамки, пам'ятати про межі, де закінчуються мої права і моя свобода, і де починається виявлення іншої людини, і тоді дати собі поведінку, і дати собі запитання, чи ця поведінка, чи ці мої слова, чи те, що я говорю до іншої людини, не порушує її особистий простір, не порушує її волю, не порушує її свободу, і чи це є вивірене, те, що я хочу запитати, спитати, чи проявити якимось чином себе. А чи є це формою психологічного насильства? От як ми кажемо, наприклад, таке загально вживане поняття – психологічний тиск, психологічне насильство. Ось саме токсичні вчинки або, як називають, токсики, так, люди ці. Це психологічне насильство? Психологічне насильство, так, воно може бути частиною психологічного насильства, коли людина має за мету навмисного скривдження іншої людини і використовує це, знаєте, є така пряма агресія, є така пасивна агресія. Це коли також може бути ігнор, коли людину можуть не давати повну відповідь на її питання, а проігнорувати, коли може бути часто використаний сарказм, коли може бути такі уїдливі певні лестощі і так далі. І це може бути формою психологічного насильства. В професійній площині є свої такі там вчинки, люди, так, ситуації, в особистому житті свої. Як, в чому саме особливості кожного там в професійному світі, на роботі десь, і в особистому житті там серед друзів, серед в парі там і так далі, в родині? Це може проявлятися через дію, безпосередньо через дію, коли є намірені речі, які шкодять іншій людині, а також це може бути емоційно. Коли є прагнення, власне, вивести емоційну людину з рівноваги,
І застосовуються, так би мовити, різні методи – недомовчування, підвищення голосу, ухиляння від розмови і так далі. Коли людина не впевнена в собі і коли людина приходить на роботу не для того, щоб виконувати цю роботу, так, а коли людина має такі певні інші свої цілі, такі особистісні, емоційні цілі, для того, щоб отримати визнання. Найлегший спосіб для цих людей отримати визнання – самовизнання, таке визнати себе за рахунок приниження іншого. Так? І оце от момент, що я тебе принизив, і на твоєму рівні я вийшов, я виріс, так? І це такий момент відчуття такої гордості за себе, так? Таке самовдоволення. То це є зовсім інша така емоційна ціль, яка є в професійній площині. Так? Коли в професійній площині ціль номер один – це має бути таке професійне благо, так? Коли тобі складно, я тебе підтримую. Принцип командної гри. А принцип командної гри, такої доброзичливості, дуже складно нести людям, які в собі мають певну таку пустку, і для того, щоб її якось задовільнити, вони мають принизити когось, тобто виїхати за рахунок іншого. Не в повноті своїй і в своїй цілісності показати результат, показати діяльність і вміти проявити оці хардскіли і софтскіли. Хардскіли – це є ті наші професійні якості, за рахунок яких ми є хорошими фахівцями. Так? Про що ми можемо сказати? Ти хороший фахівець. А софтскіли – це є ті такі м'які якості, наші характеристики, так? Наш характер, наше вміння емпатувати, наше вміння співчувати, наше вміння підтримати, наші комунікативні навики, вміти бути вічливим, вміти бути щирим, чесно визнавати свої помилки і так далі. Оце все це є софт-скіли, які є насправді таким коефіцієнтом, які покращують наші професійні здібності, наші професійні якості. І коли людина приходить така наповнена, приходить цілісно в колектив, то от є такий момент, теж, коли людина приходить, і вже всі якось так оживляються, вже всі якось так сіяють, та? І робота легше йде. От така атмосфера від людини, вона якби робота легше йде. І це і цілісна особистість. Така, яка вміє бути хорошим професіоналом і вміє бути людиною. Так? А є люди, які приходять на роботу не для того, щоб показати свою професійність, а які за рахунок інших хочуть також себе припідняти і здобути якісь певні, можливо, нагороди від керівництва і так далі. І коли завалюється процес, це, власне, вже такий є певний деструктивний вплив від цих людей, тому що, власне, немає такого, знаєте, внутрішнього благополуччя, такого психологічного благополуччя, так, якщо ми говоримо про психологічне насилля, так, такий намірений вплив на іншу людину, або не намірений, до речі, вплив, він також може бути таким несвідомим, що людина так діє не тому, що вона має ціль так діяти, а тому, що в ній є така її мережа таких внутрішніх конфліктів, яка, власне, несвідомо веде її, власне, в таких патернах комунікації з іншими людьми. А в особистому житті, в родині? В особистому житті, в людині, тут треба подивитися також, знаєте, з таким поглядом на саму людину, чи це намірена поведінка, і чи це людина відслідкова, і вона справді має таке бажання до такої форми і моделі комунікації. Чи це певна така несвідома поведінка, і людині, можливо, треба десь звернутися до фахівця. І є моменти, коли людина сама усвідомлює, що я недобре вибудовую стосунки з людьми, а є моменти, коли інші люди від цього страждають, і вони звертаються до фахівця, бо дана людина не, ну, завдає їм дуже багато такого болю, можливо, навіть скривчити. А скажіть, чим відрізняється токсичність від аб'юзу? І де ця межа, коли вже токсичність переходить в аб'юз? Токсичність – це є така нездорова форма комунікації. Аб'юз – це є насильство. І тут оця межа, вона може, ну, якби вона є дуже такою тонкою, і це буде так само залежати від тих проявів, які завдає кривдник,
і від тих відчуттів, власне, які особа, яка зазнає скривдження. Аб'юз – це теж не обов'язково якийсь фізичний прояв, це і психологічний тиск, психологічне насильство – це теж аб'юз, так? Так. Дивіться, є чотири види домашнього насильства, якщо ми говоримо про домашнє насильство, так? Це психологічне, фізичне, соціальне, економічне. От, і аб'юз може бути у всіх цих чотирьох сферах, чотирьох вимірах. Аб'юз може бути фізичним, так? Це коли задається фізичної, порушується фізична цілісність людини. Аб'юз може бути психологічний, так? Це коли порушується таке цілісне уявлення людини про саму себе. Коли з людини виокремлюють такі негативні її риси, або ж постійне згадування якихось таких певних прогрішностей, негативних моментів, і навколо цього, тобто беруть якусь таку одну негативну річ, її роздувають до такої межі, до такої міри, так що дуже складно побачити якісь тоді позитивні речі, так, по відношенню до тої людини. І ми з вами, от є таке поняття як самооцінка, так, і ми з вами будуємо своє уявлення про себе також за рахунок того, що кажуть нам інші люди. І тому оточення тут дуже важливе. Тому що якщо ми разом з вами будемо знаходитися, перебувати в оточенні людей, які будуть постійно говорити нам про наші прогрішності, про те, що ми не здатні, про те, що ми не можемо, про те, що ми такі-сякі і так далі, то у нас буде формуватися таке саме уявлення про себе. А якщо ми будемо формувати навколо себе гарне оточення, оточення, яке доброзичливе, яке оточення, яке неосудливе, оточення, яке здатне побачити нас не тільки з тої найгіршої сторони, а здатне побачити і визнати в нас наші перемоги, наші сильні сторони, то тоді в нас буде формуватися зовсім інше уявлення про себе, і тоді ми по відношенню до світу теж будемо говорити по-іншому. Не з позиції такої, знаєте, що переконання про себе тоді появляються, не тоді з такої думки, що я не вдаха, я не зможу, я не знаю, я не... і так далі. А з тої думки такої більше віри в себе, більше надії в себе. Є така дуже гарна фраза, яка мені дуже подобається. Сідай за стіл переговорів з сильними людьми, сідай за стіл переговорів з переможцями, і ти будеш бачити, як різко поміняється розмова. Так, якщо сидіти за столом з невдахами, то ти цю ситуацію будеш бачити, якщо все пропало. А якщо подивити, якщо сісти за стіл з сильними людьми, то вони цю ситуацію покажуть тобі зовсім з іншого боку. Так, і вони будуть говорити на результат, не на те, якщо все пропало, а на результат. І так само в кожній людині є такі моменти, коли нам складно, коли нам важко, і ми потребуємо підтримки. І це є абсолютно нормально. І коли біля нас є люди, які можуть дати нам цю підтримку, то відповідно і ми, беручи цю підтримку, цей соціальний хороший, продуктивний соціальний контакт, то і ми стаємо сильнішими. Бо є дуже така фраза, знаєте, «тримай себе в руках». І це цікава фраза «тримай себе в руках». І можна тримати себе в руках, але тримати себе в руках, воно дає дуже багато сили такої, мається на увазі, дуже багато затрат енергії. І може бути такий момент, що якась ситуація буде такою дуже травмуючою для нас, і тоді ми можемо впасти. І питання, в чиї руки ми впадемо? Впадемо в руки нашого оточення. І якщо оточення доброзичливе, то це падіння не буде для нас дуже таким складним. Але якщо оточення є для нас деструктивним і в якійсь мірі руйнуючим, то це падіння може бути для нас дуже боляче. А чи є якісь такі слова чи фрази, які використовують токсичні люди, ну, як ми вже цієї програми називаємо, токсичні люди, або люди, які схильні до токсичних вчинків, поведінки і так далі. Чи є такі якісь фрази, за якими можна лайфхак? Як вирахувати, як зрозуміти, що ця людина, в принципі, схильна до такої поведінки? І одразу, щоб, ну, типу, познайомилась, а ні, це не моє, пока. Ну, ось, от як? Чи є такі моменти, щоб одразу зрозуміти, як не спілкуватися з цією людиною? Угу, так. І ви дуже гарно сказали, от є щось таке, та, щоб я от прийшла ця людина, і я розумію, не та людина. Людина, та?
людей є дуже багато, та? І всіх вичислити нереально, бо це дуже складно. Але завжди ми є у себе у будь-якій такій ситуації. І тут гарна така метафора, мені подобається з пташкою, що пташка, яка летить на дерево і сідає на дерево, вона не довіряє дереву в такій, в повній мірі, що це дерево буде надійне, моцне і на ньому завжди можна сидіти. Вона довіряє своїм крилам, що я прилечу на це дерево, та? І якщо раптом це дерево буде таке трухляве і воно впаде, я довіряю своїм крилам, що я полечу і перелечу на інше дерево. Це така опірність і опора на себе. І, власне, в тому контексті, що ви сказали, то я би задала би більше питання кожній людині, і я собі це питання задаю щоразу, як я почуваю себе з цією людиною. Які в мене є тілесні відчуття поруч з цією людиною? Чи я їду, до прикладу, до вас на передачу, я весела, щаслива, слухаю музику, налаштовую себе гарно на ефір, і я зустрічаю когось, з яким привіт-привіт, як справи туди-сюди, все добре, але в мене в душі щось так якби, ну не те, щоб обривається, так, але я відчуваю якийсь внутрішній тиск. Буває таке те, що ви вітаєтеся з кимось, або так от не хочете когось бачити, от на рівні навіть якихось таких, ну, неусвідомлених моментів. Та? Бо може щось з цією людиною у вас відбулося такого, якийсь певний конфлікт, який не був, ну, такий не був проговорений. Чи якісь такі людина задає вічно питання, які вам неприємні. І оці от моменти, коли ви відчуваєте, що здається якесь питання, яке неприємне, це не зможе свідчити про те, що ця людина порушує ваші межі, порушує кордони. І можна відшартуватися, і можна якось відхіхікатись, і можна якось втекти, зробити будь-що, але завжди можна проявити себе і проговорити, що вибач, зупинися, будь ласка, на цьому моменті, але те, що ти кажеш зараз, мені воно неприємне. Якщо говорити на загал, якими ці фрази можуть бути, то звісно, та привіт, ну що там в тебе, як в тебе там та справа, яку ти починав, що вже досягнув такого бажання свого. Так, коли ви ділилися, до прикладу, спершу про те, що у вас є якісь мрії, амбіції, якісь бажання щось досягнути, вас людина якби так підкалує. Людина з таким своїм великим бажанням, поривом поділилася і так хльоп і на землю. І оце от хльоп і на землю – це прояв токсичності певний. Говорячи на темою про токсичну поведінку інших людей, то дуже важливо не тільки, так знаєте, акцентувати увагу на цій токсичній поведінці, а також ще й дуже важливо формувати навколо себе сприятливе оточення. Не тільки бачити чорне, а спробувати бачити таке різнокольорове. Чи варто взагалі боротися, чи краще ігнорувати, чи вступати ось в якусь перепалку, чи краще берегти свої нерви і уникати просто спілкування? Чи як комфортно кому? Єдиної правильної відповіді немає. Чому? Тому що все залежить від ситуацій, в яких ми з вами перебуваємо. Так? Якщо це в мене є моя робота, і це єдиний, така, знаєте, станом на зараз, це єдина моя ймовірність, яка в мене є, так? Яка порочує на моїми якимись мріями, моїми амбіціями, моїм баченням, шляхом кар'єри. І в мене виходу немає, в мене тільки оцей один шлях, а на цьому шляху є певні конфлікти з керівництвом, то тоді треба думати справді, як грамотно себе поводити і як організовувати свій простір. Але тут теж такий момент, що є я, так, і по дорозі до цілей ми проходимо життя. І скільки часу? Якщо це є місяць, 3 місяці, то це один момент. А якщо це є рік, якщо це є 2, якщо це є 3, то це теж може затягувати. І таким чином це формує, знову ж таки, певний образ себе, певне уявлення про себе. І тому я в будь-якому випадку на перше місце ставила б себе. Ставила б себе, ставила б свої почуття, ставила свої відчуття, бо зрештою це наше життя. І ми живемо один раз, і ми живемо, і дуже гарно було б, якби люди жили б справді своє життя. Якби кожен з нас, я в тому числі, жила своє життя. І тому, коли, давайте так по собі скажу, так, коли є якась ситуація, яка мені неприємна, я можу про це сказати. Якщо це близька мені людина, якщо я розумію, що я в контакті з цією людиною,
в тривалому часі, і мені дуже важливо попіклуватися про себе, і мені дуже важливо попіклуватися про свій простір. Тому я це озвучу. Якщо мені щось продавець в магазині сказала таке, як ви це вбрали, та? Що це таке за поєднання кольорів, ну то я їй скажу, пані, така сьогодні мода, та до побачення, гарного дня, то я віджартуюся, та? Ну, тобто, бо це не є такий тісний контакт. Якщо мені щось керівник на роботі скаже, то я подивлюсь по обставині. Якщо це одномоментний такий момент, що мені сказали і мені в душі так неприємно стало, то я зможу собі подумати, наскільки часто така поведінка в керівника є. Якщо вона є доволі часта, то я тоді знайду слушну нагоду, можливо, не зразу після того, як мені це було озвучено, а знайду слушну нагоду і підійду пізніше і скажу, знаєте, ви там так сказали, мені було трішки неприємно. Чи ви б могли би пояснити, що ви маєте на увазі? Бо, можливо, ваші слова я протрактувала по-своєму, а ви мали на увазі зовсім інше. То чи ви могли би пояснити? І тоді, коли людина пояснює, бо знаєте, в токсичній поведінці є такий момент, що дуже легко так сказати неоднозначно, знаєте, так розмити барви. Мені здається, оце той момент, такий, знаєте, також як індикатор, мені здається, що це відбулося, чи це насправді так відбулося, от як це, так? І коли просиш, поясніть, бо я не розумію. Тоді або та ні, ти якось не так все зрозуміла і тобі пояснюють в такому дуже гарному ключі. Або якось так, ну, нейтрально воно вже тоді звучить, по відчуттях принаймні. Тому коли є якісь такі певні неоднозначності, які емоційно, знову ж таки, виводять з теми, то можна, власне, так просити про таке пояснення і тоді мати чітке розуміння, про що ми говоримо і як мені тоді реагувати, на що опиратися. А якщо це близькі? Це не кар'єра, це не продавчиня в магазині, це члени твоєї сім'ї, які, наприклад, якісь вчиняють такі речі, які... Мама, тато. Ну, якісь близькі люди, з якими ти або живеш, або не хочеш їх втратити. Що робити? Угу. А це момент, або живеш, або не хочеш їх втратити. Є таке гарне слово, називається сепарація. Так, коли мама, тато, я вас люблю, але я доросла людина і роблю те, що вважаю за потрібне. І однозначно, що наші батьки, вони мали дуже великий вплив на нас при нашому становленні. Але коли ми виростаємо, то ми можемо мати іншу думку. Ми можемо мати свій життєвий шлях, який буде відмінний від поглядів батьків, який буде відмінний від поглядів родини. І питання тоді не стоїть, знаєте, або чорне, або біле, або так, або ніяк, а можливо, деколи й стоїть. І тут буде, власне, питання залежати, чи є місце насильства. Так? Наскільки я себе ціную, щоб я могла поставити межу і сказати, ви знаєте, любі мої, я важливіша за стосунок, який ми маємо з вами, бо цей стосунок мене руйнує. І це теж дуже важливо. І могти відійти. Якщо це не є дуже так інтенсивне, то можна обмежити спілкування, можна переїхати, якщо можна переїхати, бо є різні ситуації. Але якщо є можливість переїхати, або є можливість створити план для того, щоб переїхати, то можна переїхати, жити окремо, організувати власний побут, організувати власні правила життя, власне організувати по-своєму побут, так, для того, щоб відійти вперше за все від впливу, а потім, коли, так знаєте, трішечки відійшли від впливу і паралельно додавати свого, то тоді це таке і очищення, а з іншого боку і наповнення свого простору собою і уникання від такого тиску інших людей. І тут таке цікава ще річ, знаєте, ми так про токсичність говорите, як відійти від токсичних людей, так? Перестати самому собі бути токсичною людиною. І це ключова фраза. Як відійти від токсичних людей? Перестати самі собі бути токсичною людиною. Що мається на увазі? Інші мене руйнують. Вони говорять мені, що я не варта. Вони говорять мені, що я не можу. Вони дають мені таку певну поведінку до мене проявляють, після якої я себе погано почуваю.
Чи я на це погоджуюсь? Вони мене руйнують, чи я це дозволяю? Оце питання, що я дозволяю собі, що я дозволяю іншим. І тоді я можу відійти. Бо якщо ця людина, щоб не втратити стосунок, я цей стосунок ціную, мене в цьому стосунку ображають, а та людина цінує стосунок зі мною. Якщо ця людина цінує стосунок зі мною, їй важливі мої почуття. Якщо їй важливі мої почуття, і я кажу, будь ласка, не веди себе зі мною так, бо мене це ранить, бо мене це болить, то ця людина це враховує. Наскільки в нас відвертий стосунок, ми можемо разом сісти і про це поговорити? Ми можемо разом поговорити і обговорити те, що слухай, я себе так веду, тому що так-то, так-то. А я це сприймаю, коли ти кажеш це отак-то, так-то. То давай якось домовимося, що має бути від мене в дії, що має бути від тебе в дії, щоб ми себе однаково добре почували. От я би дуже би от в темі токсичності і токсичної поведінки, якщо так підсумувати трішечки, про що б я би говорила? Перше, опора на себе є я. Друге, в мене є моє почуття, яке вражають через мої певні такі тілесні прояви. Серцебиття, страх, тремор, не можу нормально спати і так далі. Це не ок. Так? Тобто в мене є моє нормальне функціонування. Я можу нормально функціонувати поруч з цією людиною чи ні? Якщо можу – супер. Якщо не можу, тоді питання – я вибираю себе чи я вибираю стосунок? Якщо стосунок, то питання – якість цього стосунку. Не завжди люди обирають себе. Це пов'язано з низькою самооцінкою? Чи з тим питанням, що, можливо, людина думає, якщо не він, якщо не вона, то хто? Угу. Якщо не він, якщо не вона, то хто? Це і є прояви також низької самооцінки. Тому що тоді інша людина ставиться вище, ніж я. Тобто є хтось такий харизматичний, такий красивий, такий богемний. Є хтось, він тут, а я? Так? А я десь тут. І тоді так, вау, на мене звернули увагу. Можливо, мені сказали комплімент, який мені ніхто ніколи не говорив. А я так цього потребую. Та? І тоді, коли інша людина по відношенню до тебе якось себе негативно проявляє, ти легко можеш пробачати, ти легко можеш виправдовувати. Тому що тобі дали те увагу, можливо, десь так, ну подивіться, хто зі мною, така прикутість певна до статусу. Та? І оце момент, оце прикутість до статусу, так? Це якби випливти за рахунок когось. Так? Але тут ми маємо розуміти, що якщо ну, виходиш заміж за короля, так, то ти стаєш королевою. Але якщо виходиш заміж за директора заводу, то ти директрисою заводу не стаєш. Це є до чого. Що інша людина, вона лишається іншою людиною. А ти лишаєшся собою в будь-якому випадку, незважаючи на те, біля кого ти є. І оцей момент відділення, тут вже не так, тут теж можна, ну, є таке поняття як злиття, знаєте, бажання злитися з тою людиною і, о Боже, так от оплестись прям. Успіхами із його зовнішністю, із його харизмою, з його почуттям гумору, з усім, так? Зі всім на світі, бо це ж така прекрасна людина, яка тебе зауважила з товпи, з натовпу, яка тебе припідняла і така, Боже, як це класно. І тут, знову ж таки, момент, ми ніде не дінемося від того, що є опора на себе, що є інший і є я. І питання в тому, що коли тебе ображають, коли тебе знецінюють, коли тебе принижують, коли тебе пригнічують, то чи це є та ціна, яку ти готова платити? Тоді інше питання виникає. Що можна зробити? І це за допомогою фахівців, за допомогою спеціалістів, що я можу зробити, щоб я себе відчувала так, як на перших порах у цієї окриленості. Ну, цей час проходить. Ну, це ж тимчасово. Так, але це в будь-якому випадку якесь таке внутрішнє наповнення. І що я можу зробити? Це може стати руйнацією.
може стати руйнація. Але я про позитивне наповнення. Я не тоді, коли вже ці сльози і все решта. Я про це позитивне наповнення. Про те, що я можу зробити, щоб себе почувати настільки кайфово сама собою. Оце відчуття, що комплімент мені говорить не один харизматичний якийсь пан чи пані, а коли я можу чути компліменти від багатьох людей. Не тому, що я цього потребую, як чого, знаєте, як ціль, як галочка, а тому, що я така є. Тому що мені можуть говорити багато компліментів, бо я це випромінюю. Це треба працювати з самооцінкою. Це треба працювати не тільки самооцінкою, це треба працювати з собою. Так, вповні самооцінкою. Але знаєте, це треба працювати не просто з чимось таким, знаєте, одним, там, до прикладу, я в стосунках, а є така вправа гарна, колесо життя називається, де наше життя поділено по всіх секторах. Професійне, сімейне, особисте зростання, спорт, фінанси, стосунки з друзями. Все наше життя. І коли ми працюємо у всіх сферах життя, і навіть так, знаєте, можна сказати «працюємо», а можна ще сказати «знаходимо потреби», знаходимо свої потреби в кожній із сфер свого життя і задовільняємо ці потреби, тоді ми стаємо наповненими. І тоді, якщо я наповнена, то я себе ціную. Якщо я вклалася в себе, я себе ціную. І тоді я дивлюсь на іншу людину і можу оцінити, та з цією людиною мені цікаво. Не чи я цікава цій людині, Боже, він звернув на мене увагу, такий харизматичний, такий прекрасний, такий неймовірний, він звернув на мене увагу. А тоді питання полягає в тому, чи ця людина мені цікава? Так, він мені цікавий. І тоді з опорою на себе я можу не боятися проявляти себе. Це теж дуже важлива річ. Не боятися проявляти себе. І на цьому проявленні, на цій такій чесності з собою і щирості з іншими, я можу вибудовувати стосунок. І це тоді буде набагато краще, ніж пробувати сподобатись комусь. Бо коли ми прагнемо сподобатись комусь, чи до кінця ми є щирими з іншими, чи ми теж хочемо проявити так акуратно тільки те, що пасує, і чи в тому моменті ми є чесними з собою. А чим пояснюється токсична поведінка? Це особливості характеру, чи це прояв низької самооцінки або навпаки завищеної, чи якогось емоційних гойдалок, які відбуваються з людиною в певний момент життя. Ну це ж якось пов'язано з її внутрішнім станом, так? Так. Вона просто так не буде проявляти цю токсичність до оточення. Ну це так, як ми з вами говорили раніше, та? Що може бути дуже багато моментів. Це може бути внутрішній такий компонент. Це може бути, зрештою, розлад особистості, так? Це може бути така ситуативна подія, коли ми можемо проявляти себе токсично, коли ми не виспані, коли ми змучені, коли дуже багато різних подій навколо нас, які на нас тиснуть, так? І ми не в ресурсі, як кажуть, і ми видаємо себе, якось гиркнули, потім, вибач, будь ласка, я не хотіла це сказати, якось хлопнули дверми, якось себе проявили, боляче і зранюючи інших. Це буває. Та? Тобто цей момент, що не просто є токсична особистість, а от такий момент токсичної поведінки. Він буває, він може бути в кожного з нас. Але якщо це такий от вже глибший момент, що ви дивитесь, що та людина завжди себе так поводить, ну ми можемо робити великий акцент відносно тої людини. Але якщо це є ця людина і вона є такою, то це справа тої людини. Ми її не змінимо. Так, ми можемо робити акцент на тому. Але якщо я бачу, що мені з цією людиною не ок, по моїх внутрішніх відчуттях, то я відійду від цієї людини. І не буду навіть десь там копатися, а що там в ньому ж такого не так.
відрізняється єдиним тим, що хтось визнає в собі токсичну поведінку, токсичні вчинки, а хтось не визнає, для нього завжди все ок. Так. Він не помічає. Так. Це якась глибша вже проблема, так. Її треба вирішувати. Йому мають підказати хтось з оточення, що тобі треба попрацювати. Чи яким чином? Йому можуть підказати, але, напевно, якщо йому підкажуть, то він скаже, що самі йдіть, куди ви мене кличете. Та, зі мною все добре. І я так бачу світ. І в мене так сформоване життя. Може, якщо людина залишиться одна, то вона зрозуміє, що з ним чи з нею щось не те, а не з тими людьми, які відмовились спілкуватися. Можливо, а можливо і ні. А можливо, він настільки, чи вона харизматичний, що ніхто просто не відмовиться спілкуватися. Це ми так гарно бачите, як є такий цікавий, гарний паттерн. Ну, будь ласка, ну давайте щось скажемо, давайте щось зробимо так, щоб та людина чи той світ змінився, знаєте? Така, якби, в мене тут срібна така куля, а що якщо так? Який має бути причина та, щоб були такі наслідки? А ми не знаємо, тобто це... Ми не знаємо, тому що зараз нас дивляться глядачі, та, і в кожного є якась своя, напевне, людина, яка асоціюється з тим, що ми говоримо. Так? А ця людина може бути в пані Марії, яка нас дивиться, зараз може бути одна ситуація, а в пана Петра, який нас зараз дивиться, може бути зовсім інша ситуація, зовсім інша людина. І тут універсальної відповіді нема. Може бути так, що цю людину якось, ну так скажемо, вибачте, будь ласка, до побачення, я обираю себе, та людина скаже, ну і пішов геть, я пішла собі іншого найду чи іншу найду. І знайде. І знаєте, і та людина може жити, божечко, я її від себе відігнав, та людина знайшла іншого, боже, як це жахливо. Бо якби я відігнав, а тут така радість. А з іншого боку, добре, відігнав, там собі іншу знайшли, нема питань. Чи іншого знайшли, нема питань. А тобі стало з тим легше? Що ти поставив якусь певну межу між собою тої людиною. Якщо тобі стало легше, то яка тобі різниця, хто там кого ще знайшов? Але токсичність – це все ж таки в даному випадку це лайт. Якщо ми говоримо про аб'юз, то аб'юз – це вже може шкодити життю, загрожувати життю і шкодити здоров'ю. Тоді вже немає варіантів «хочу, не хочу», «спілкуюсь, не спілкуюсь». Тут вже має бути так конкретно дії, які має обробити це спілкування. Так, тому що це вже питання нашої безпеки, нашої фізичної безпеки в тому числі. Це та ситуація, коли вартує до правоохоронних органів звертатися, коли вартує до юристів звертатися, коли вартує звертатися в соціальні служби, до психологів і звертатися за допомогою. Часто ж воно так буває, коли починається нібито все нормально, там спілкування між людьми, потім стає токсичним, а потім вже переростає в аб'юз, так? Тобто це можуть бути сходинки, це не одразу. Можуть бути сходинки. Ви надали мені дані щодо того, що куди звертатися, коли насилля, так, аб'юз, це стосується саме фізичного насилля, сексуального насилля, і для кого це орієнтовано, тому що ми кинемо цю інформацію, там гарячі лінії, номери телефонів, ми кинемо цю інформацію в опис до цього відео, тому дивіться, звертайтесь, кому потрібно, і надсилайте, будь ласка, тим, кому це може допомогти. Це може звертатися будь-яка особа, яка зазнає насилля, так як я вже сказала, не тільки фізично, не тільки психологічно, соціально-економічного, для того, щоб отримати допомогу. Це є приватні програми, так, але це є місця, де можна отримати безкоштовну допомогу. Дякую вам дуже. Дякую за цікаву розмову. Дякую всім, хто нас дивилися. Єдине, що хочеться сказати тільки, що нам потрібно контролювати своє оточення, не допускати туди токсичних людей і токсичну поведінку, і контролювати її також в себе. Дякую, що дивились. До зустрічі наступного разу.